Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Цієї суботи три міста відзначають свій день. Міста, без яких не уявити Україну. Одеса – наша опора на півдні, на Чорному морі – місто, яке разом з Україною має і завжди матиме глобальне значення. Порт, від якого залежить життя різних народів, від українського експорту через Велику Одесу. Місто культури, яке вміє бути цікавим для всіх, вміє поважати кожного і кожну. Ми захистимо Одесу від знищення, бо нічого іншого, крім деградації, російський режим не здатний принести, і ми повернемо Одесі безпеку. Завжди Одеса була такою, що в ній відчуваєш легкість і щастя. Такою Одеса і буде. Вітаю вас вашим днем. Суми, наш форпост на північному сході щороку у другу суботу вересня відзначає свій день. Буде відзначати завжди вільним, завжди українським. У цей час, час війни і Сумщини, на жаль, дуже часто надходять повідомлення про російський терор, про обстріли, ракети, бомби, постійні намагання російських ДРГ зайти в область, але попри все Сумщина.